Ну а нам пришло время узнать, кто же от нас получит шанс побороться за путевку в Стокгольм. Отже, давайте запросимо сюди усіх учасників сьогоднішнього першого напівфіналу. І це Анастасія Приходько. Hard Keys. Тоня Матвієнко. Владислав Курасов. Лавіка. Джамала. Аїда Ніколайчук. Світлана Тарабарова. І брюнет Шрут Блондс. Итак, сегодня был невероятно сильный полуфинал. Я напоминаю, это первый полуфинал. Следующий вы сможете увидеть уже в следующую субботу. Я даже не знаю, что сейчас делать судьям, но это их работа. Адже так, першими свои баллы оголосят судьи. Прошу, кто возьме на себе такую важкую миссию? Руслана? Костя? Мне выпала самая незавидная доля огласить артиста, который набрал наименьшее количество баллов. И, собственно говоря, потом мы будем каждый по одному будем подбираться и объявлять вплоть до, собственно говоря, победителя в судейском голосовании. Итак, к сожалению, наименьшее количество баллов с суммированием баллов каждого из нас набрала Лавіка. Один балл. Хотя я бы хотел сказать, Люба, правда, ты выступила достойно. Не расстраивайся. Правда. Вот искренне говорю. Так, я після Кості оголошую учасника, який набрав 2 бали сумарно, тобто загальна оцінка. Але дуже велика розбіжність по балам. Костя оцінив дуже високо. Нас з Андрієм вийшли низькі оцінки. Це Аїда Ніколайчук. Аїда, я хочу від себе додати, що це лише обиралася пісня і загальна ситуація, яку, ну, ти розумієш, ми повинні бути чесні сьогодні, всі, максимально. От. 3 бали. Ребята, от мене большое спасибо за вечір. Ви всі дуже круті і качественні, ну, так, це всього лиш цифри. Дівчатки, пишіть, Владислав Куратов. Курасов, Курасов. Не обіграє? Все, 3 бали, ти сказав? Так, да, так. Да, да. Да. Перші 3 бали судді виставили. І зараз ми можемо подивитися на таблицю. На таблицю наших результатів. Увага на екран. Вона зараз з'явиться. Отже, з'являються бали. Наразі ми маємо Лавіка 1 бал, Аїда Ніколайчук 2 бали і Владислав Курасов 3 бали. Ваші оплески, панове, вони переживають. Я нагадую, що це лише суддівські оцінки. Все може змінитися після того, як ми дізнаємося, скільки ж балів віддали ви, шановні глядачі. Ми продовжуємо. Члени журі, кому ж ви поставили 4 бали? І так, 4 бали отримує Анастасія Приходько. Так, ну мені сьогодні просто випало, співпало, напевно, оголосити результат 5-ї позиції. 5 балів набрала моя Тоня Матвієнко. І тут величезна розбіжність. Тоня, я тобі поставила
Я тобі поставила дуже високий бал, ви потім побачите. От мої друзі вирішили трошки по-інакшому оцінити. От загалом ти на п'ятій позиції, верніше, набрала загальну кількість 5 балів. Хоча я дуже сподіваюся на те, що глядачі проголосують якісніше, ніж журі. Спасибо. Кому вже досталось 6 балів? 6 балів Света Тарабарова. Знову ж таки дивимось на турнірну таблицю. І наразі Світлана Тарабарова на першому місці. Друге посідає Тоні Матвієнко. І на третьому Анастасія Приходько. І зараз найвищі бали від наших членів журі. Як вони розподілилися? Давайте подивимось. І так, у нас осталась, собственно говоря, тройка людей, которые получили наивысшие баллы. И вот, собственно говоря, с артистом, который набрал 7 баллов, как раз произошла самая драматическая ситуация, потому что одинаковое количество баллов набрала Светлана Тарабарова и группа Hard Kiss с судейским решением, с разницей в один голос, 7 баллов присуждается группе Hard Kiss. Круто! Високих 7 балів! Мої вітання! 8 балів! 8 балів, от так склалося, от так цифри підсумувалися, і це, хоча я потім скажу своє фе з приводу, ну це хай залишиться між нами, ніхто в YouTube не викладайте. От, Brunette Shoot Blondies, 8 балів. А тепер я перепрошую, скажу, в прямому ефірі. Як тепер... це не викладайте ваші фе? Ну, принаймні, європейцям не перекладайте, тому що це наша внутрішня кухня. Вони вже слідкують, кожного з вас вони вже обговорюють. І я вже дивилася, як вони це роблять і що вони, які аргументи виставляють. От вони хто хвалить, хто стібеться по-різному. До речі, в нас у всіх буде шанс європейцям довести, з чого стібатися, а що варто залишити поза жартами. Я знаю, що моя країна буде класно представлена на Євробаченні. Ні секунди в цьому не сумніваюся. І знаю, що якраз на нас, от сьогодні, за сьогоднішній вечір, я вважаю, відповідальності набагато більше, ніж на себе взяли наші політики. Тому я вам всім теж дякую, як і Андрій, вважаю за необхідне попросити зал ще раз всім вам поплескати. А блондинкам і брюнеткам я скажу наступне. Реально. Реально, реально. Я поставила, до речі, 4 бали вам. От. Але я вам хочу сказати. А хто ж тоді поставив? Я хочу сказати, давайте то, що не всередині кухні, поспівай гами, в ноти треба попадати. Все. Оце єдина лажа, і ти сам потім це побачиш. От і все. Все класно, образ, продюсування, все я згідна з Костю. Но є таке поняття, як вокал. Фукайте, не фукайте, а попадати в ноти треба і співати чисто. Бо в Європі там же фукати ніхто не буде. Там просто скажуть класно або отстой. Все. Тому давайте допомагати нашим зараз на цьому етапі, підтягувати їх, щоб вони реально, адекватно рванули вперед. Вони можуть це. Я вірю в вас. Якщо Руслана поставила низький бал, то хто поставив найвисокі бали? Хто ставив? Андрій. Я поставил 9, да, это правда. Я поставил ребятам 9, и я рад за это. Почему? Ну, вот так как-то обрадовался. Браво! Тепло на душе стало. Не, ну правда. Ну и зрозуміло, кто отримав 9 балів. Сейчас, конечно, такая интрига, да. Да. Тягни, Андрій, тягни. Все никто не понимает, кто же все-таки получил большее количество голосов. И в этом жюри были... Ну, единодушно, да? Джамала! Дивимося на нашу таблицю після суддівського голосування. Поки що маємо 3 лідерів. Це Джамала, Brunette Shoot Blondes і The Hard Kiss.
Але це результати згідно оцінювання суддів. Та все можуть змінити глядачі. Адже виставлені оцінки під час голосування було паралельним. І найголовніше, я нагадаю, якщо кількість, якщо кілька наших учасників матимуть рівну кількість балів, пройде той, у кого більший бал саме від глядачів. А це означає, що все може змінитися кардинально. Друзья, это первый полуфинал национального отбора на Евровидении. И зараз найважливіший момент. Момент оголошення результатів глядацького голосування. Я прошу вынести нам закрытый конверт с этими результатами. Переживаєте? Є таке. Я нагадаю, що одразу після закінчення ефіру на сайті СТБ ви зможете знайти повний протокол результатів у відсотках і переконатися, за кого віддали голоси наші глядачі. І поки Діма тремтячими руками відкриває конверт, я хочу подивитися на суддів, адже зараз все може змінитися. Вони теж не знають результатів. А наші українці, як ви знаєте, дуже непередбачувана нація. Ви теж українці, але ви судді. Отже, Діма, давай, бо я вже тут. Ну що ж, начнем. Один бал зрители отдали. Лавике. Два балла получает Тоня Матвієнко. Три балла. Зрители отдали Анастасии Приходько. Да я трошки потримчу. Чотири бали дістаються Владу Курасову. Кажется ли, мнение судей и зрителей как-то совпадают? Дуже близко. Фух. Продовжуем. 5 баллов. Брюнет Шут Блондс. Шесть баллов. Светлана Тарабарова. Подивіться, у глядачів і у наших суддів по Світлані оцінки збіглися. Один в один. По 6 балів. Найцікавіше. 7 балів. Глядачі віддали Аїді Ніколайчук. Восім балів получає у мене зараз получиться це сказати. Скажи нормальну артикль. The Hard Kiss! The Hard Kiss!
Yes! Yeah! Really! Джавала без інтриги! 9 балів! За спільним рішенням суддів і глядачів. У фінал проходять Джамала, Харкіс і Брюнет Шубланс. Обласки вам, ми вас вітаємо. Але я бачу, що судді хочуть щось сказати. Вам слово, прошу. Судді, якщо хочете щось сказати, не Сашко, тримайте це в собі. Сашко, ясно, ясно, що хочеться сказати. І я, бачите, ми дуже співпали по деяких позиціях, наприклад. І Костя от проголосував так само, і я по деяких позиціях розійшлися дуже сильно. Для мене, звичайно, сюрпризом є і розчаруванням, що така розбіжність вийшла в нас практично по Тоні Матвієнко. Це найбільша розбіжність з глядацькими симпатіями. І я не згідна з цим. Мені хочеться привітати фіналістів зараз, тих, хто проходить фінал. Тепер. Що би я дуже хотіла? Розслаблятися не можна. Все дуже ситуативно, все дуже непередбачувально. Все здебільшого складається з речей, які ми пояснити не можемо. Музика взагалі поняття суперявище. Чому от сьогодні звучить голос, завтра не звучить, ніхто не знає. Чому сьогодні моя пісня всіх вставляє, а завтра вона навіть мені не подобається, ніхто не знає. Це абсолютно магія, я не можу це пояснити. Постарайтеся берегти найдорожче, що зараз може бути, це ваша енергія, яку ви маєте винести, пронести аж за перемогу після Євробачення. Оце моя така дуже глобальна порада і побажання. Сьогодні... До глядачів в мене є просто своє особисте звернення. Я би дуже хотіла, щоб ви дослухалися зараз до моїх слів. Ми не просто вибираємо пісня класна, ой, прикольно заспівали, ой, кльова суконка, ой, а там приспів нічого такий. Тобто не такими категоріями ми зараз судимо. Ми судимо максимальними категоріями. Ми хочемо нашій країні найяскравішого виступу. Ми не просто хочемо перемоги, ми зобов'язані перемагати. Україні просто необхідна перемога. Це наша з вами національна ідея. Все. Краще вже не скажеш. Ребят, спасибо вам большое. И я вам скажу, у меня совпало все три позиции финалистов, которые вот есть. Харткист. Не могу это выговорить. Брюнет Шуд Блондс. Вот они и Джамала, правда. Я вас поздравляю. Ребята, другие, не расстраивайтесь. У вас прекрасная возможность сегодня выпить. Вам не надо думать, что у вас будет. И я кефир, это сегодня сделаю. Кефир. Ну, кефир, конечно. Одновицотковый. Я вас поздравляю и всем спокойной ночи. Мы еще не прощаемся. Андрей. Андрюша, так автопатичи, спокойной ночи. Костя, вам слово. Я бы хотел... Це чиї фанати, ти почув? Костя, я би хотів підвести некий ітог тому, що сьогодні відбувалося. Прежде всего, я щаслив, що мнение журі 100% совпало з мнением публіки. Це замечательно просто. Це замечательно. И мнение публики на 100%, практически даже по размещению мест, совпало с моим личным мнением, что тоже меня очень радует. Стало быть, механизм отбора участника Евровидения работает, и работает правильно. Спасибо огромное за это и артистам, и публике. Огромное спасибо. А я дуже тішуся тому, що 160 тисяч
проголосували на цьому першому півфіналі. Панове, це говорить, що нам не все одно, і ми дійсно хочемо, щоб наші голоси впливали на рішення народу. Круто! Ребята, давайте поздравим эту тройку аплодисментами. Они финалисты. Мы увидим их уже в финале с яркими номерами от лучших постановщиков Украины. А я вже уявляю, яким крутим буде другий півфінал. Ще 9 артистів з'їдуться і зійдуться у вокальному батлі вже наступної суботи. Побачимося за тиждень.